4 дні гарної музики та неймовірної атмосфери Кам'янець-Подільський перетворився на справжню музичну республіку, яка об'єднала тисячі шанувальників фестивального руху з України та з-за кордону. Тут кожен міг обрати собі музику до смаку, поза як на різних сценах виступали і рок, і поп-виконавці. Потішили цьогоріч і любителів важкого металу. Їжджу на цей фестиваль вже 5-й рік підряд. Емоції просто уйма. Это самый лучший фестиваль, который существует в Украине на данный момент. Даже Захід-фест отдыхает просто. Это не первый раз на республике, нам подобається, все файно. Все супер, найкращий фестиваль в Украине. Я решил подарить людям радость и обнимать их бесплатно. Вот, ну, как вы можете заметить, меня много кто уже обнял. The Hard Kiss, Vivian Mort, Трубецької, Вагоноважатий, Запаска, Моторола. Цьогоріч республіка розширила свої музичні та просторові межі. Гостей фестивалю тішили виконавці одразу з 5 сцен, одну з яких розташували прямісінько у фортеці. Республіка дійсно особливий фестиваль. Тут не доводиться нудьгувати біля намету в очікуванні вечірньої програми, бо в стародавньому Кам'янці є куди піти та на що подивитись. Ну, мені не дуже подобаються фестивалі на стадіонах, чи десь в аеропортах, чи в полях, тому що тут дуже багато локацій, можна ходити, дивитись різні сцени, тут їх 5, плюс нічна 6. І заодно ти, гуляючи по місту, бачиш файне старе місто. Республіка – це не лише музичний фестиваль, а й фестиваль вуличного мистецтва. Тож тут на кожному кроці відбувається щось цікаве. Ось так завернеш у один із двориків місцевої кав'ярні, а тут Арсен Мірзоян прикрашає сіру бетонну стіну своїм малюнком. За 3 години роботи з-під пензля українського музиканта з'явився чорно-білий портрет американського кіноактора та режисера Чарлі Чапліна. Для всіх фанатів британського гумору. Коли вчився малювати, я одразу втік з художньої школи, бо я був ще молодий і я не розумів, чому вони хочуть мене навчити. Мені здавалося, що я вже все вмію і марно витрачаю час. А потім вже з роками я... А з роками я вже збагнув, що я був неправий. За 6 років існування фестивалю художники з різних країн світу створили більше 50 муралів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею просто неба. Цю традицію продовжили і цьогоріч. Над новим малюнком працювали художники, які спеціально приїхали на республіку з Одеси. Ми працювали над ним 2 дні повних. Ми приїхали неділю тому. І ми його почали малювати ввечері, підсвічували проєктором, щоб намалювати лінії основні, а потім розмальовували його так, як було заплановано. Тож у новому місці з'явився ще один арт-об'єкт довжиною в 30 метрів. Зобразили на ньому лучників, засновників Кам'янця, братів Коріатовичів та легендарного швейцарського героя Вільгельма Теля. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.